Ну, ми дуже довго говорили про те, що ж це може бути за план перемоги. Різні були версії конспірологічні, якими пунктами він може бути наповнений. І вас хочу запитати, чи здивовані ви якимось із пунктів, пане Олеже? Ні, абсолютно ні. Я розумію природу їх появи, я розумію функціонал цього плану перемоги, і я розумію, навіщо він був представлений Верховній Раді України. І по кожному з цих питань можемо більш розгорнуто і поговорити. А сьогодні президент, після того, як представив народним депутатам і українському суспільству, повіз в Брюссель. Реакцію, знову ж таки, ви задоволені європейських лідерів? Захід по-різному реагує. Переважно частина в легкому шоку, оскільки деякі пункти неможливі до виконання. Мова йде про вступ, запрошення України до НАТО без рішення США, Німеччини. З іншого боку, знаєте, це спроба для дискусії на Заході, враховуючи той рівень мозаїчного різноманіття щодо російсько-української війни, який спостерігається, наприклад, в середовищі Європейського Союзу. Адже не секрет, що Нідерланди, Данія, інші скандинавські країни, країни Балтії, Польща, Румунія має більш проукраїнський погляд на прагнення України, а деякі держави, наприклад, як Німеччина, Австрія, я вже мовчу про Угорщину та Словаччину, займають більш кон'юнктурну позицію щодо цього. Тому, в принципі, малі держави Європейського Союзу – це додатковий інструмент для просування правильної, бажаної для України рамки, стратегічної рамки, яким виступає план перемоги Зеленського. Що почув, власне, президент Зеленський сьогодні у Брюсселі? Сьогодні Марк Рютте відреагував і сказав про те, що Україна приєднається до Альянсу, який 33-й або 34-й член у майбутньому. А це коли? Це тоді, коли між всіма країнами НАТО буде консенсус. Його немає. Через дві ключові проблеми. Перше, небажання США і Німеччини рухатися в бік різких кроків і зеленого світла для України по вступу НАТО. І друге, об'єктивно серйозні перешкоди, які можуть вчинити Угорщина і Словаччина у випадку там процедури початку навіть, запрошення, потім підготовка договору, ратифікація, всіх цих речей. Ці дві проблеми зараз унеможливлюють навіть запрошення України до НАТО. І як переламати цей сценарій? Теоретично, план перемоги Зеленського – це спроба переламати цей сценарій. Але в якому ключі? Що хоче Байден? Байден хоче максимальної консолідації всіх провідних держав євроатлантичної осі, по-перше, перед виборами Сполучених Штатів Америки, а по-друге, для того, щоб використати, можливо, деякі преференції в потенційному торгові з Російською Федерацією. Ви помітили, як взагалі готувалася ця зустріч в Берліні? Спочатку Байден каже, планується візит офіційний, до речі, дуже помпезний візит до Берліна. Потім виникає інформація, що це буде зустріч у рамках Рамштайну. Там будуть Стармер, Макрон, звісно, Шольц, і доєднається Зеленський. Потім ураган Мілтон, Рамштайн скасовується, візит в Берлін відтерміновується. Потім виявляється, що Байден таки летить з офіційним візитом до Берліну. Бо, нагадаю, Німеччина, вибачте за прямоту і, можливо, не дуже протокольність, улюблена навіска Сполучених Штатів Америки в Європі. Це ж правда. Бо Берлін і Вашингтон надмірно синхронізовують свою зовнішню політичну лінію по відношенню до України тим паче. Потім виявляється, в Берліні буде ж Макрон і Стармер. Тобто знову ж таки відбувається з'їзд цієї четвірки, але з одним маленьким нюансом. Там не буде вже президента Зеленського. Імовірніше за все не буде, бо подекують, що можливо і якесь диво станеться.
сюрприз. Да? Але тим не менш, Рамштайн точно відтермінований. Навіщо? Але принаймні буде онлайн в листопаді, кажуть. Рамштайн – це просто контактна група, яка погоджує військово-технічні питання. Присутність на Рамштайні керівників держави абсолютно не є необхідною. Цього достатньо на рівні міністрів оборони. Це технічні питання, технічні. Але найголовніше, що Байдену потрібно було обговорити українське питання поки що без України. Навіщо? Щоб максимально цементувати позицію оцього євроатлантичного ядра цих чотирьох країн, тому що Велика Британія, Франція не такі категоричні щодо не вступу України, не запрошення України до НАТО зараз. Категоричні хто? Німеччина і США. А ось Франція, до речі, і Велика Британія не проти запрошення України до НАТО. Ба більше, перед Вашингтонським самітом вони чітко артикулювали позицію підтримки України. Тому звідси і виникає вся ця метушня зовнішньополітична. А план перемоги Зеленського – це спроба, знаєте, пробити оцю байденівську політику цементування євроатлантичного світу в напрямку використання української карти в потенційних перемовинах з Російською Федерацією. І я розумію ту критику, яка лунала щодо плану перемоги, вона в деякій мірі є об'єктивна в українському сегменті соціальних мереж, але варто розуміти і зміст, і ціле покладання цієї ініціативи. Вона не є прожектом, вона обумовлена оцією геополітичною кон'юнктурою і бажання України не допустити солідаризації Заходу на ґрунті використання української карти передусім в бажаннях мирних перемовин з Путіним і монтуванню виключно свого інтересу в цих можливих перемовинах. Це головна мета, я думаю, так, задумка банку. А от оця зустріч лідерів у Німеччині на чолі із Байденом, пане Олеже, вона може бути символічною відповіддю на представлений президентом Зеленським план перемоги? Ну, от там вже було, очевидно, прес-конференція і заяви. Це вже стане зрозуміло, тому що президент казав, що він 3 місяці дає нашим партнерам, щоб вони ознайомились, вивчили план перемоги і сказали своє слово. Так от ми будемо розуміти вже скоріше? Мені здається, 3 місяці тут ні до чого, оскільки ключова дата – це 6 листопада. Ось після цього виникають вже ґрунтовні речі. Або там один кандидат президента, і він набуває наступності в політиці Байдена. Мова про Харріс. Хоча, знову ж таки, не факт. Я декілька разів про це повторюю в ефірі. Абсолютно не факт, що Харріс дорівнює політиці Байдена. Причому в гіршому виконанні цієї політики, куди ще б гірше. Да? І Трамп, який абсолютно також мало прогнозований, хоча приблизно можна уявити, яка це буде катастрофа для України у випадку, якщо в оточенні Трампа переможе та чи інша лінія. Оця ключова дата. 3 місяці, мені здається, це ні до чого. І да, ви праві, це символічна зустріч, де Байдену потрібна максимальна прив'язка ключових західних держав до його позиції. Активно не рухатися до виборів, раз. А по-друге, дуже обережно поставитися до першого пункту плану перемоги Зеленського, це запрошення України до НАТО. Ну і я слабо розумію, що таке комплексне стримування Росії неядерного характеру. Слабо розумію, але я сподіваюся, кажуть про ракети Томагавк, пане Олеже. Кажуть про розміщення в Україні ракет Томагавк, чи то американського варіанту, чи то європейського, скажімо, європейської модернізації, європейського варіанту. Але чи підуть на це наші партнери? Ми не можемо випросити Таурус у німців. Ні, не використаємо. Щось буде непоступливим. Ба більше, він хоче перемовин з Путіним. Його депутати натякають на мирні ініціативи, навіть на контактні групи і тощо. Тому про Томагавк, знаєте, це вже чергова мрійна зброя,
яка в свідомості може бути компенсацією в майбутньому якогось прориву. Ну, я вам скажу чесно, завтра буде рішення, наприклад, завтра буде рішення по далекобою в Росію. Ну, давайте відверто вам, будь-який військовий аналітик скаже, вона буде мати лише піарне стратегічне значення, але не більше, не суть військового значення. Ви до того, що ми забагато очікуємо, да? Ми забагато очікували від F-16, до прикладу, свого часу. От, ну, у нас є оця надія, що це автоматично перемога у війні, але це не є так. Ні, ну, F-16 зараз використовується в системі ПВО і, до речі, успішно використовується, на жаль, не без втрат. Дошкульних втрат, яких, напевно, можна було оминути, хоча це війна, і ми всі прекрасно розуміємо, що на війні не буває ідеального нічого. Але ось, до речі, ще Залужний Валерій Федорович говорив про це, коли казав, що оця мрія і очікування якоїсь чудо-зброї на Заході, да, вона залишиться мрією, бо варто працювати нам особисто над пожвавленням оборонної індустрії. Я тут тепер розумію, чому Камишин переведений з посади міністра на посаду радника найвищої особи, яка безпосередньо комунікує з президентом щодо оборонної індустрії. Дай Бог, щоб ми через там півроку побачили ще більше цікавинок, які можуть бути в цьому напрямку. Але це єдиний можливий варіант, нормальний, а не постійно, вибачте, в жебрацькій позі на кожному саміті дякувати і просити. Дякувати і просити. Пане Леже, ну, ви згадали про Трампа. Президент сьогодні на прес-конференції, між іншим, також про нього сказав. І сказав в контексті того, що він мав коли з ним розмову, то сказав йому, що в Україні буде ядерна зброя, або ми будемо у НАТО. Ну і каже, що він говорив в цьому контексті з Трампом про Будапештський меморандум і про те, що ми залишились фактично у розбитого корита. І на що нібито Трамп сказав йому, що у вас справедливі зауваження, що ви справедливі речі кажете. Потім з'являється інформація від Bild. Я думаю, ви також бачили про те, що нібито за кілька тижнів Україна би могла ядерну бомбу створити при такій необхідності. Що думаєте загалом про контекст і оцю тему, яка з'явилась? Ні, не могла б. Ну, для цього є очевидні фінансово-економічні підстави. Ядерна бомба – це дуже коштовне здобуття. Ну, хіба що тоді давайте обмежимо пенсії, стипендії, там, не знаю, соціальну допомогу, оплати військовослужбовцям, і це призведе до додаткової детонації суспільних настроїв абсолютно противладного характеру. Ну, ядерна бомба, ядерна зброя – це дуже коштовне задоволення. Так, да, я розумію, в Україні є інженерна школа, в Україні є технології, в Україні є досвід обслуговування ядерної зброї, в Україні є, знову ж таки, можливо, і наснага, і воля це зробити в якості компенсації відсутності гарантій безпеки, наприклад, з боку НАТО, 5 статтю. Але варто розуміти, що дороге обладнання системи наведення без Заходу нам не обійтись. Ну, є варіант спробувати це на азійських ринках пошукати. Росія все ж таки якось обходить моменти, да, цієї, знаходить можливості. Тим не менш, для України це більш ризиковане і це більш складніше, враховуючи, знову ж таки, через фінансовий обрахунок. Я вам хочу сказати, що це дуже крута річ з точки зору позитивного сприйняття масової свідомості. Я ми проводили соціологічні опитування щодо ставлення українців до ядерної зброї, до відновлення ядерної зброї. І, повірте, цифри там зашкалюють в бік позитивного ставлення і підтримки. Тому ця ідея, вона дуже так артикулюється на рівні народної свідомості. Але ж Нам або в таксі, знаєте, поїхати, або шашечки. От це про це історія. Ну, я більше сприймаю як така гарна піарна казочка на даному етапі, якою можна позабавитися у вигляді коментарів, розмов, реплік, інсинуацій, міркувань. Тим не менш, щодо реальності, ну, це майже неможливо. За якими маркерами зараз ключовими нам варто стежити? От поїхав, представив президент план перемоги, поїхав в Брюссель, чули прес-конференцію. Буквально за кілька хвилин розпочнеться прес-конференція із Марком Рюте у штаб-квартирі НАТО. Також будемо чути заяви. Завтра зустріч Байдена.
все оце інформаційне тло, в що воно має вилитись? Що далі має стати, ну, черговим таким етапом, скажімо, і дипломатичної цієї війни, в тому числі? Росія вже зробила свої заяви і реакцію дала на план перемоги і на це все. Далі, що, в що воно вам складається? Я в своєму Фейсбуці чітко окреслив, що таке план перемоги. План перемоги Зеленського – це спроба, щоб Захід ще раз дав шанс війні, тобто збройній боротьбі за українську свободу. Якщо цього шансу Захід не дає, і вони рухаються в бік мирного треку, причому за рахунок українських інтересів, вони про це ніколи не скажуть, але так де-факто воно буде. Давайте чесно, відверто скажемо, я є прихильником євроатлантичної, європейської інтеграції, але ніхто не скасовував національні інтереси у Німеччині, у США, у Британії, у Франції. До речі, вони різні в українському питанні, дуже різні. Байден буде пробувати зараз дуже серйозну небезпечну річ – інтегрувати єдиний підхід всі країни, максимально проамериканського-німецький підхід. Не пускати Україну в НАТО поки що, обережно продовжувати допомогу, почекати президентських виборів в США, далі рухатися в тому ж тренді. Нам цей підхід треба ламати. Я розумію, що це надзвичайно... Чому ж президент в Верховній Раді оприлюднював цей план? Це абсолютно річ, яка не була потрібна. Цей план адаптований до... Це вимоги до Заходу. Це... моменти, пов'язані з зовнішньою політикою. Причому тут депутати і тощо. Але президент використав це з точки зору показати, що наскільки єдиний політичний клас України, народні обранці, представляють український народ, і використати як додатковий аргумент. А що це означає? Це означає, що президента Зеленського не почули, коли він був в Вашингтоні, потім в Лондоні, потім в Римі, потім в Парижі, потім в Берліні. Його не почули, і він вдається до використання такого внутрішнього інструментарію, як публічна презентація плану. Це, до речі, ризикована річ. Бо тепер як виглядає Захід? Якщо це план, який підтримують, вибачте, лідери фракцій, про що говорить Руслан Стефанчук після двогодинного засідання, а, скоріш за все, воно так і є. Тепер Захід розуміє, що це план не лише Зеленського, а й, власне, українського всього, всієї еліти силової, політичної, і, можливо, навіть всього українського народу. То тепер коментувати його, торпедувати цей план, уникати цієї дошкульної розмови Захід вже не може. Це додатковий інструмент тиску. Але Зеленський вдався до нього через те, що він не отримав достатньо позитивного фідбеку на цей план, знаходячись в західних столицях в жовтні місяці. Зараз, ви правильно сказали, нові зустрічі. Наша головна, базова, ключова мета – не зробити можливим при уніфікації політики колективного Заходу максимально незручний, невигідний для України поведінковий напрямок єдності Заходу. Максимально продовжувати використовувати різноманіття поглядів. Наприклад, у Британії, у Франції окремий свій погляд на необхідність вступу України до НАТО в порівнянні з Німеччиною і США. І не дати можливості уніфікувати цей підхід в бік, знаєте, вашингтонізації цього напрямку. І це зараз робить президент України. Чи вдасться, чи не вдасться? Давайте подивимось. Подивимось і обговоримо. Спасибі вам величезне, пане Олеже, за ваші думки. Надважливі. Олег Пастернак, політтехнолог, був наш гість. Дякую.